Італія підтвердила вчора офіційно вже, не лише у італійській чи європейській пресі, але й на рівні урядових заяв з'явилася інформація позитивна стосовно передачі Україні другої системи ППО «Сампті», відомої також як «Мамба». Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні підтвердив, що у новому пакеті військової допомоги для України передбачено передачу цієї системи ППО «Сампті», про що раніше писали якраз місцеві газети. Таяні в етері радіостанції Рай Радіо Уно заявив про те, що все-таки уряд готує великий пакет військової допомоги для України, і зміст цього пакету, як і в попередніх випадках, загалом буде конфіденційним, тобто італійці не будуть багато деталей розповсюджувати і публікувати, але відомо, що ця система, яку ми зараз бачимо на екранах, «Сампті», вона входитиме у цей пакет допомоги. «Сампті» є сучасним засобом протиповітряної оборони, це той захист, про який нас попросила сама Україна. Це не таємниця, додав міністр італійський у етері італійського ж радіо і наголосив, що Італія не буде відправляти при цьому своїх військових в Україну. Це тема, яка хвилює італійське суспільство. Зараз після численних заяв багатьох європейських країн, що вони готові в Україну відправити щонайменше своїх інструкторів. А в тих країнах, які дебатують це питання, які не готові, от постійно зринають подібні питання, власне кажучи, від суспільства урядовцям, від журналістів урядовцям. І от в цьому випадку Таяні заявив, що італійці не будуть відправляти інструкторів, інших військових, але італійська зброя буде передана Україні. Щоправда, італійці знову ж таки стоять на тій позиції, що її не можна використовувати для ударів по Росії. Зрештою, високоточних крилатих ракет або касетних боєприпасів великої дальності Італія нам не передавала, тому це питання не таке гостре і актуальне у стосунку щодо цієї держави. Важливо, що італійці передають нам саме систему ППО «Сампті» і затвердять цей пакет допомоги, як стверджують якраз італійці-урядовці, уже після саміту Групи Семи у середині червня. Тобто саміт Великої Сімки, так званої Групи Семи, відбудеться вже найближчим часом. Згодом відразу ж після нього з 14 на 15 число вже починається саміт у Швейцарії, саміт миру. Ну і після цих подій, очевидно, може навіть у ході саміту миру, під час саміту миру в Швейцарії, ми почуємо офіційне вже оголошення від Італії стосовно затвердження нового пакету допомоги для України, і туди буде входити батарея «Сампті» французько-італійського виробництва. Відомо, що цей засіб, ця батарея, ця система може відстежувати одночасно десятки цілей у небі і перехоплювати їх до 10 таких цілей одночасно. Також це єдина система європейського виробництва, яка здатна перехоплювати балістичні ракети. Як і «Петріот» може протидіяти «Кинджалам», «Іскандерам», іншим російським засобам ураження саме балістичного типу. І тому чекаємо з великим нетерпінням на передачу цієї системи для України. Пам'ятаємо, що раніше, у 2003 році, Україна отримала від Італії, від європейських партнерів одну таку батарею, одну таку систему, яка успішно у нас працює. Ну і стосовно саміту миру, маємо новини вже з-за океану, з Сполучених Штатів. Зрештою, ми чекали, коли і як, в якому форматі визначиться якраз у Білому домі стосовно учасників швейцарського саміту, українсько-швейцарського саміту. Так, Швейцарія приймає його як географічна країна-господар. Україна є головним організатором спільно зі швейцарцями. І якраз стосовно американської делегації було багато питань, оскільки уже фактично і в Білому домі коментували, що президент Байден очевидно не відвідає цю подію, цей саміт, але на Байдена дуже очікували з боку України. І, зокрема, і президент Зеленський публічно коментував цю тему, що важлива участь президента США, на його думку, на думку українського лідера, безпосередньо у Швейцарії на цьому саміті. Ну і от вже офіційна заява з'явилася і на сайті Білого дому, і коментарі того, що Джона Кірбі, речника Білого дому, одного із якраз представників сфери національної безпеки і оборони, і Кірбі, і, власне, основна заява, така офіційна заява, містить інформацію про те, що з боку Сполучених Штатів на цей саміт поїде віце-президентка Камала Гарріс і радник із національної безпеки Джейк Саліван, радник президента США. Сам президент Байден не буде таки присутній у Швейцарії, і
як вже було раніше оголошено, Байден у ці дні буде в дні саміту зайнятий збором коштів на свою передвиборчу кампанію і перебуватиме в Каліфорнії. А за день до того, 13-14 червня, все ж таки Байден планує відвідати Європу і бути недалеко, скажімо так, від Швейцарії географічно, оскільки має взяти президент Сполучених Штатів участь якраз у саміті, у з'їзді лідерів глав країн Великої Сімки, Групи Семи. Тому от планувалося, що підкоригує свої плани американський президент і продовжить на день, може навіть на півдня довше своє перебування у Європі, і в такий спосіб відвідає якраз швейцарський саміт, який організовує Україна. Однак у Білому домі повідомили, що все ж таки представлятиме Сполучені Штати на українському саміті у Швейцарії віце-президентка Камала Гарріс і радник із питань національної безпеки Джейк Салліван. Причому офіційно у Білому домі кажуть, що під час візиту до Швейцарії Гарріс підкреслить відданість адміністрації президента США підтримці зусиль України щодо забезпечення справедливого і тривалого миру, заснованого на суверенітеті і територіальній цілісності України і на принципах статуту ООН. Такі абсолютно канцелярські формулювання, але нібито позитивні. Для України також віце-президентка США підтвердить підтримку народу України, який обороняється від російської агресії триваючої, а радник із питань національної безпеки Салліван приєднається до віце-президентки на цьому саміті у складі делегації Сполучених Штатів. Власне, запевняють у Білому домі, що відсутність президента Байдена на саміті миру не означає аж ніяк меншої підтримки України. Це вже сказав публічно якраз Джон Кірбі, координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому. Він на брифінгу каже, що якраз участь на рівні віце-президентки США аж ніяк не применшує рівня підтримки України з боку Сполучених Штатів, і немає жодного в світі іншого лідера такого, який би підтримував Україну більше і рішучіше, аніж Джо Байден. Вкотре якраз пан Кірбі на цьому наголосив, акцентував. Ми ж нагадаємо, як президент Зеленський, власне, на цю тему виступав і, перебуваючи приблизно тиждень тому у Бельгії, під час прес-конференції лідер України висловився публічно і висловив свою думку стосовно ймовірної відсутності президента Байдена у Швейцарії на саміті. Зеленський заявив тоді, що такий крок Сполучених Штатів Кремль привітає, і особисто Владимир Путін буде аж дуже сильно, неабияк втішений відсутністю Байдена на саміті в Швейцарії. Путін аплодуватиме стоячи такому рішенню. Тоді заявив президент Зеленський. Можемо послухати, нагадати собі, як це було. Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. Добре. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. Я вважаю, при всій повазі до кожної людини в Сполучених Штатах Америки, вони нам дуже сильно допомагають. Але зараз буде дуже просто. Буде саміт миру, який організовує весь світ, а потім також буде щось, що спробує зробити Росія. І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи. Вже не дуже сильне рішення з боку Вашингтона, на думку якраз української влади, але саме на таке рішення у Вашингтоні пішли і побачимо, власне, чи буде будь-яка публічна реакція з боку Росії стосовно цієї новини. Наразі її немає, але очевидно, що там у Кремлі втішені, що Байдена не буде, і це, очевидно, якось впливає на статус саміту миру у Швейцарії в очах Кремля, принаймні у першу чергу. Для них важливо, є Байден чи немає його на тій чи іншій події, конференції, саміті чи з'їзді. В такому випадку маємо вже сформоване рішення Сполучених Штатів. Тут вже з ним не посперечаєшся, я ж ніяк не зміниш. Важливо, щоб участь американської делегації у Швейцарії на саміті була плідною, а не просто, скажімо так, містила загальні риторичні прийоми, заяви і пустопорожню балаканину. Побачимо, власне кажучи, як це буде виглядати. Нагадаю просто, що Джейк Салліван є одним з тих, хто
перетримується і навіть є автором такої собі концепції підходу контрольованої ескалації стосовно Росії, тобто не нагнітати, не переходити червоних ліній, не дратувати зайвий раз Кремль. Побачимо, що Саліван скаже публічно чи не публічно, якраз у Швейцарії у ході саміту миру. Тут його участь є, напевно, навіть більш цікавою, аніж віце-президентки Сполучених Штатів Камали Гарріс. Аж ніяк при цьому не применшуємо її посади, статусу, однак розуміємо, хто за що відповідає.